Сьогодні рік виходу з Азовсталі, рік складний, рік важкий, і тому ми хочемо, щоб суспільство не забувало про те, що питання військовополонених сьогодні має стояти на першій повістці дня. В полон вийшли бійці гарнізону Маріуполь, в склад яких включався полк Азов, Національна гвардія України, прикордонна служба України, морські піхотинці, тероборона, поліція та інші підрозділи. При виході з Азовсталі зафіксовано 2500 бійців, які вийшли в полон. Близько 500 бійців вже наразі звільнено, і ще 2000 бійців наразі перебувають у ворожому полоні. Вони виконали свій обов'язок. Їм не те, що аплодувало стоячи, весь світ захоплювався їхнім подвигом. І ми вимагаємо, аби обов'язок виконався з інших сторін. Ми вже більше не просимо, ми вимагаємо, аби міжнародні організації, або представники влади інших країн, які також підтримували евакуацію з Азовсталі, виконали свої обов'язки. І Російська Федерація повернула хлопців. Рік тому гарнізон Маріуполя виходили в полон за наказом вищого військового командування із заводу «Азовсталь». Були гарантії збереження життя. Але, на превеликий жаль, в ніч з 28 на 29 липня стався теракт в Оленівці, коли Росія жорстоко підступно вбила українських військовополонених, підірвавши їх в ангарі. Побратими наших рідних згоріли заживо. Серед нас, в нашому середовищі, є, на жаль, і ті, хто в кого знаходяться в полоні, члени родини, і, на жаль, є ті, хто загинув. Пройшов рік. А тіла залишаються на Азовсталі, тіла залишаються на російській стороні. І чим далі, тим важче буде їх ідентифікувати, і тим важче буде рідним дочекатися свого рідного, хоч в такому стані, але все рівно додому, на свою батьківщину. Тому я закликаю усіх не мовчати. Минув вже рік. А ми не знаємо, де наші рідні, в якому стані. Ми кожен день чекаємо на гарні новини, кожна сім'я. Для нас немає, це літо, це осінь, це весна. Ми навіть не помітили, це ночі сльоз і вздрагання під всякий шум смс-телефону. Інформацію від обмінюваних ми маємо поверхнево. Про своїх рідних ми знаємо, хтось поверхнево, хтось взагалі нічого не знає. Ми закликаємо суспільство не бути байдужими. Мій чоловік виходив з Азовсталі, маючи 2 поранення. На даному етапі я не знаю місце перебування мого чоловіка. Я знаю, що він в тяжкому стані. Я знаю, що після теракту його стан здоров'я ще погіршився. Але чомусь в обмінах його немає. Я координаторка щотижневої п'ятничної акції «Поверніть героїв додому», яка, починаючи з минулого року, з серпня місяця, відбувається в нас в місті Хмельницькому. Ми одна єдина громада, де такі акції проводяться системно. За цей період часу ми провели 40 акцій. Зокрема, також були проведені акції за кордоном в Польщі. Поки хлопців в полоні, правда, дай Бог, аби їх скоріше звільнили, родичі, суспільство і всі решта повинні бути готовими їх зустріти, повинні бути готовими їх прийняти такими, як вони є, і допомогти провести за руку, скажімо так, психологічно провести за руку і повернути до більш такого нашого життя. Цим хлопцям неодмінно потрібна реабілітація, неодмінно потрібна підтримка і неодмінно потрібно розуміння того, що вони прожили. Ми, родини військовополонених, будемо продовжувати боротьбу за їхнє життя і повернення додому усіх бійців, які наразі перебувають в ворожому полоні.